Сьогодні ми познайомимось з найуспішнішою моделлю телевізора в цьому та наступному році: моделлю, яка поєднує в собі унікальний сучасний дизайн та новітні ігрові можливості. Моделлю, яка порадує неймовірним співвідношенням ціни, якості та функціоналу. У цього телевізора просто не буде конкурентів серед відомих брендів, як за ціною, так і за технологіями. Досить вдале поєднання всіх актуальних можливостей в середньому ціновому сегменті. Перед вами новий Philips 55 pus 8807 Drip 12

Почнемо з того, що в цьому модельному році компанія Philips розширила лінійку успішної серії Зеван і доповнила її моделями з дисплеями в 120 Гц та наявністю повноцінного HDMI 21 це серія буде мати найменування pus 88. В Україні ці моделі будуть продаватися починаючи з діагоналів 55 дюймів. І найбільший телевізор, який вже є по наявності, має діагональ 86 дюймів. Всі телевізори, які є на нашому каналі, це вибір нашого інтернет-магазину SmartShop.KR.UA. І ця новинка не виключення. Великий привіт Юрію з міста Кам'янське, який обрав місцем для покупки телевізора. Мій інтернет-магазин. А ще дозволив протестувати на ігровому екрані сучасну ігрову консоль PlayStation 5. Завдяки цьому, сьогодні ми відкриваємо для вас актуальні питання по налаштуванню ігрових можливостей вашого нового телевізора Philips. Комплектація нового телевізора складається з короткого посібника по встановленню, центральної підставки, яка складається з двох частин, дуже довгого мережевого кабелю, заглушки для задньої Частини підставки, пульта дистанційного керування та гарантійного талону. Гарантія на телевізор складає 24 місяці. Ми обов'язково після повної перевірки та налаштування повністю заповнюємо гарантійний талон. Пульт дистанційного керування функціонально не змінився, але його колір тепер чудово пасує до телевізора. Нагадую, що пульт в основному працює по інфрачервоному каналу, і при використанні голосового керування або пошуку використовується вже bluetooth з'єднання. Підставка телевізора має металеву основу та обшита пластиком ззовні. Спочатку треба скласти дві частини ніжки, а потім встановити на них телевізор. Робити це краще вдвох, адже телевізори Philips найважчі в своїй категорії через використання металу та міцного пластику. І не забувайте прикручувати всі болти. Це створить надійну та міцну конструкцію. Після встановлення на підставку можемо поглянути на дизайн задньої частини телевізора. Він монолітний та стриманий. Використовується міцний пластик без запаху. В нижній частині під блоком живлення, а також під материнською платою є спеціальні отвори для забору холодного повітря, яке виходить в широких отворах верхньої частини телевізора. Охолодження проходить за принципом конвекції і має високу ефективність. Стандарт кріплення 200 на 300 мм. Якщо плануєте підвішувати цей телевізор на стіну, то при замовленні звертайте і за кронштейнами ми завжди маємо по наявності найвдаліші варіанти для вашого нового телевізора Philips. Роз'єми розташовані в лівій частині, вони направлені в бік та вниз. Знизу маємо цифровий оптичний вихід багатоканального звуку RJ45 для дротового підключення до мережі інтернету. Але зауважу, що це з'єднання має обмеження по швидкості до 100 Мбіт. Далі два високочастотні інтерфейси для різних типів антен, три HDMI, два з яких повноцінні 2.1 з підтримкою розподільної здатності 4K та частоти в 120 Гц, і один USB 2.0. Бокова панель налічує HDMI 2.0, роз'єми 3,5 мм під навушники з окремим виділеним каналом, тобто гучність навушників ви маєте змогу регулювати окремо в незалежності від гучності динаміків телевізора. Далі USB 3.0, сервісний роз'єм та слот CI для карт платного доступу до телеканалів. Тепер переходимо до дизайну. І то щось неймовірне: тонкі рамки металевого корпусу доповнюються витонченою центральною підставкою. Все це створює гармонію стилю та сучасності. Віддалено концепція такого дизайну нагадує нам про комп'ютери торгової марки Apple. Мінімалізм, точні прямі лінії, сріблястий колір, все це об'єднується в єдину концепцію сучасного популярного телевізора. Ось це я розумію. Серія The One. це телевізор, в якому є все, все, що потрібно сучасному користувачу, який купує телевізор з ідеальним співвідношенням ціни та якості. Але не тільки дизайн заворожує з перших хвилин знайомства з телевізором. Нові алгоритми роботи системи заднього підсвічування Ambilight створюють позитивний настрій з перших хвилин налаштування нового екрану, адже весь процес налаштування супроводжується яскравими кольорами на вашій стіні. Ця відмінність робить телевізори торгової марки Philips унікальними в своєму класі. Після знайомства з цим ТВ я не уявляю, як можна купувати телевізори інших торгових марок. Мені здається, інші телевізори купують тільки ті, хто не дивився мої огляди на YouTube. Якісь чорні коробки з тонким корпусом та відомою назвою напевно, більше нічого. Але сьогодні зовсім про інше: про телевізор, за який мені не соромно вам розказувати. Та не просто не соромно, а дійсно цікаво вам про нього говорити. Щоб там не говорили, і можливо, мої огляди будуть виглядати як реклама торгової марки Філіпс. Але я скажу, що купивши такий телевізор, ви відчуєте задоволення на багато більшу суму, ніж ви за нього віддасте. Адже коли ми щось купуємо, ми хочемо, щоб кожна витрачена гривня перетворилася на задоволення від тої покупки, щоб вона була витрачена недарма, адже вона і дістається нам не просто так. Від моїх філософських роздумів на тему вибору сучасного телевізора ми переходимо безпосередньо до самого екрану. 55-ту діагональ оснащено IPS-матрицею з максимальною частотою в 120 Гц та яскравістю в цілих 500 кандел. І одразу показую вам, як працює система мікродаймінг, яка аналізує зображення на екрані і коригує потужність задньої Direct LED підсвітки. Одразу бачимо трошки сірого кольору на екрані, але коли по центру з'являється зображення, бачимо нормальний рівень чорного, до якого ми обов'язково повернемось. Системи телевізора дійсно працюють для того, щоб створити у вас максимально позитивні відчуття від перегляду. І я, до речі, одразу і не помітив, що тут ips екран адже з самого початку налаштування він яскравий та контрастний. Телевізор працює на операційній системі Android TV з додатковою окремою платформою від Philips. Про неї я розповідав вам у попередньому огляді телевізора Philips 58 pus 85.07 12. Оперативної пам'яті в телевізорі 4 ГБ, три з яких виділено під роботу Android. І один під оболонку Philips вбудованої пам'яті 16 ГБ, і вона також розподілена між різними системами та потребами телевізора, тому ви бачите не повний її обсяг. Ті додатки, які пропоную використовувати Philips, я не рекомендую вам, тому що під них виділено дуже мало пам'яті і працюють вони надто повільно. Кожен телевізор, який ви замовляєте на моєму сайті smartshop.kr.ua, крім того, що буде перевірено на всі можливі дефекти, ще й буде повністю налаштовано зі встановленням сучасних актуальних додатків для перегляду телеканалів та фільмів. Також доставка по Україні безкоштовна для вас. Як на відділення, так і на адресу. Тож обирайте, як вам зручно, ми все організуємо найкращим чином, як для себе. Зараз від компанії Philips та нашого магазину діє акція з подарунками у вигляді підписок на онлайн-кінотеатри «Світ-ТВ» та «Київстар-ТВ». Все, що треба, це купити офіційний телевізор на нашому сайті в період дії акції. І коли ви його отримаєте, ввести його серійний номер в розділі промокоди в додатку «Світ ТІВІ» або «Київстар ТІВІ отримуєте цілих три місяці безкоштовного перегляду телеканалів та фільмів у високій якості з можливістю перегляду програм у записі. Для тих, хто ще не має поки нового телевізора, але вже хоче спробувати переваги крутого сервісу, можна використати промокод з нижньої частини екрану. Він надасть тиждень безкоштовного використання сервісу у світі і також можна подивитись один платний фільм безкоштовно, якщо замість оплати ввести цей промокод. Що стосується зображення, то поки я вам тут розповідаю за акцію, ви можете поглянути, як чудово Телевізор Philips справляється з апскейлом. Картинка з розподільним. Здатністю Full HD просто чудово обробляється і трансформується під 4 k формат без втрати чіткості та яскравості. Також одразу відмічаємо підвищену яскравість екрану. Нагадаю, що відносно моделей минулого року яскравість збільшена на 100 кандел і тепер вона складає 500 кандел на всіх моделях серії The One. Приладу для перевірки яскравості в мене поки що нема, але орієнтуючись на власні відчуття, я можу сказати, що яскравість дійсно збільшено і це відчувається безпосередньо при перегляді. Тепер за допомогою звичних нам відеороликів будемо оцінювати якість зображення. В телевізорі дуже багато режимів зображення від виробника, які по своєму кольоровому балансу та яскравості дуже різні. І кожен невибагливий користувач знайде для себе потрібний і приємний режим. Також є простий майстер по налаштуванню, який дізнається ваші вподобання і підлаштує картинку саме під ваші забаганки. Ну а для тих, хто бажає самостійно калібрувати екран, є розширений режим налаштувань. Де є просто безліч параметрів для коригування, також окремо відмічаємо дуже класну роботу автоматичного режиму Ambient Intelligence. За допомогою автоматичного датчику в режимі реального часу телевізор коригує картинку під температуру та яскравість навколишнього середовища. Всі ці нові можливості реалізуються в нових моделях завдяки потужному процесору по обробці зображення Philips Perfect P5. І ще й нового покоління. Цей процесор застосовується в моделях, починаючи з 85-ї серії. Будьте уважні. В цілому, в телевізорах Philips все направлено на те, щоб дати вам реалістичне зображення, наскільки це можливо. Якщо споглядати такі реальні кадри, то є відчуття, що дійсно споглядаєш своїми очима у вікно, і це круто. Для перегляду фільмів також виділено декілька окремих режимів, які вдало перенесуть вас в атмосферу кінозалу. Загальне враження від перегляду доповнюється унікальною технологією Ambilight, яка переносить зображення з екрану ще й на стіну позаду телевізора. Це безумовно збільшує контраст екрану і візуально він стає ще чорнішим, а ще створює неймовірний комфорт при перегляді. Адже ваші очі не напружуються від перегляду яскравого екрану по центру темної кімнати. І за допомогою цієї технології ви легко можете споглядати зображення. Навіть на максимальній яскравості без втрати деталей в темних частинах кадру і, звісно, без втоми для очей. Можливо, хтось думає, що IPS-екрани можуть бути недостатньо яскравими або недостатньо контрастними, але на прикладі цього телевізора ми бачимо, що це не так. Завдяки задньому підсвічуванню DirectLED, високоякісній матриці та додатковій технології. WCG, Wide Color Gamma, або розширена кольорова гама, цей телевізор передає багато палітру кольору не гірше, ніж розпіарені якісь там QLED телевізори інших торгових марок. Тому якщо порівнюєте по цінах дану модель з конкурентами, враховуйте, що порівнювати її треба з QLED, NanoCell або трілюміна з екранами від інших виробників. Чим ще порадує вас IPS матриця? Окрім широкого спектру калібрування кольорової гами, звісно, кутом перегляду. Адже де б ви не розташувались для перегляду цього телевізора, звідусіль буде чудово видно всі кольори на вашому екрані. З чорним кольором ситуація трошки інша, на жаль, він не такий глибокий, як на VA-екранах. Але ситуація завдяки якісному розсіювачу досить непогана, як для цілому IPS-матриці. Це я вам кажу як досвідчений користувач IPS-екрану ще й з локальним затемненням. Скажу відверто, я й не зразу зрозумів, що тут саме IPS, тому все доволі непогано виглядає, як на мене. Повторююсь, в мене також телевізор з IPS-екраном, і в мене є з чим порівняти. Також контраст буде однозначно підсилено за допомогою заднього підсвічування Ambilight. воно створює ефект високого контрасту за рахунок розсіювання світла позаду телевізора. Ця функція однозначно корисна в цих телевізорах. І як ви можете споглядати зараз на екрані, точно підвищує комфорт від перегляду. Зараз пропоную вам поглянути, як телевізор виглядає з увімкненою та з вимкненою системою заднього підсвічування. Різниця колосальна, і навіть деякі користувачі телевізорів інших торгових марок купують таку підсвітку окремо та приклеюють на задню стінку телевізора. Звісно, навіть близько ефекту, як у оригінальній технології, не буде, але комфорт перегляду буде підвищено, це 100%. Я неодноразово наголошував, що для очей корисніше дивитись телевізор при додатковому освітленні. Також технологію заднього підсвічування Ambilight можна ще доповнити додатковими пристроями, які будуть синхронізовані з телевізором дуже-дуже просто. Наприклад, лампи, освітлення в вашій кімнаті, світильники, діодні стрічки та інше. Коли я особисто познайомився з технологією синхронізації, я був дуже здивований, наскільки це просто та ефективно працює. Одного разу я вам обов'язково це покажу в окремому відеоролику. В нових телевізорах Philips, спочинаючи з серії 85, додана нова функція Aurora, яка я впевнений з оновленнями буде розвиватись і надалі. Вона дозволяє створити ексклюзивну атмосферу у вашій кімнаті, якщо ви не плануєте використовувати телевізор безпосередньо за призначенням. Це може бути як осінній пейзаж або зимова казка, або просто годинник з цікавим дизайном. Все це супроводжується м'якою роботою заднього підсвічування та звуковими ефектами. Які відповідають зображенню на екрані, я вважаю, що це цікава можливість для створення чудової атмосфери, наприклад, в колі друзів за столом, коли ви не хочете відволікатись на перегляд якогось контенту на екрані, але створити затишну атмосферу для приємної бесіди. Підсумовуючи технологію Ambilight, хочеться сказати, що це не просто ліхтарики позаду телевізора, це унікальна фішка, за яку ви полюбите цей телек і вже більше ніколи не захочете інший. Це я вам гарантую на 100%. Цих телевізорів нема в звичайних магазинах. Зате є мій канал на YouTube, де ви можете дізнаватись всі подробиці, а за посиланням ще отримати крутий сервіс по купівлі таких девайсів. Дякую, що ви зі мною разом, дякую, що ви обираєте. Тепер переходимо до однієї з найважливіших особливостей саме цієї моделі наявності дисплею, який підтримує частоту в 120 кадрів на секунду, і розподільну здатність в 4К. Телевізор ідеально підходить для використання сумісно з сучасними ігровими консолями та потужними комп'ютерами, які зможуть занурити вас в ігровий процес повністю, а ще й з ігровим режимом заднього підсвічення то взагалі, щось неймовірне. Дякуючи клієнту, з яким ми познайомились особисто при доставці телевізора, ми відповімо на популярні запитання по основним налаштуванням ігрового процесу. Ви дуже часто питаєте, чому в телевізорі є підтримка VRR та ALLM, але вона чомусь не вмикається в налаштуваннях ігрової консолі. Все дуже просто: треба, по-перше, під'єднати ігрову консоль до першого або другого hdmi інтерфейсу. Оригінальним кабелем з підтримкою версії 2.1 він зазвичай йде в комплекті з вашою приставкою. По-друге, зайти в загальні налаштування телевізора, знайти там пункт HDMI Ultra HD та увімкнути там автоматичний ігровий режим. Це дозволить консолі розпізнати ваш телевізор як ігровий монітор з низькою затримкою і увімкнути всі необхідні системи синхронізації. Запрацює і підтримка 120 Гц в розподільній здатності 3840 на 2160 Пікселів, і ALM, і VRR, все це запрацює. Можете навіть увімкнути на консолі тестування монітору і отримуєте всі сумісні можливості, які є на сьогоднішній день. Звісно, для отримання саме 120 кадрів на секунду треба спеціальна гра, адже не всі ігри мають підтримку такої частоти. Але саме модель 8807 відкриває вам всі можливості вашої. Ігрової консолі. Під час гри за допомогою короткого утримання кнопки меню, буквально на 3 секунди, отримуєте сучасну ігрову панель, на якій можете побачити інформацію про вхідний сигнал та налаштування вашого телевізора. А в панелі налаштувань увімкнути додаткові функції. При цьому все це можна робити і джойстиком від консолі, в той же час, як і налаштовувати консоль за допомогою пульта від телевізора. Я зізнаюся вам чесно, що я не ігроман, та і за оглядами та роботою не маю багато вільного часу, щоб витрачати його на гру. Але я впевнено можу сказати, що саме на телевізорі Philips я пограв би з задоволенням. Я декілька хвилин спостерігав сам ігровий процес і побачив, наскільки чудово телевізор занурює вас в гру. Яскрава картинка Ambilight, низька затримка. Я нагадаю, що вона тут в ігровому режимі до 18 мілісекунд. Все це створено для тих, хто любить пограти. Як то кажуть, пограти на PS5 в улюблений екшен то круто, а пограти на телевізорі Philips з Ambilight ще краще. Грайте, налаштовуйте, відчувайте цей телевізор вартує того на всі 100%. Мені і найголовніше нашому клієнту телевізор сподобався як за картинкою, так і за звуком. А це означає, що всі витрачені на нього кошти були витрачені недарма. Переходячи до висновків по моделі телевізора Philips z 1 55 iOS 8807 12 я цілком розумію, що декому цей огляд може здатись аж занадто якимось таким солодким чи навіть рекламним, а можливо десь прикрашеним. Але погляньте на вибір телевізора з іншого боку, наприклад, з боку основних конкурентів. Я продивився перед виходом ролику, скільки коштують основні корейські конкуренти в цьому сегменті. Дорожче. Але навіть ті 2 або 3 тисячі гривень переплати за корейців то не так важливо. Важливо, що вони вам дадуть на ту суму. Чорну коробку з жахливим звуком, закриту операційну систему, пульт, який заряджається від променів сонця, або має можливість керування як мишкою на комп'ютері. Це все? Це все за що варто заплатити? Sony я взагалі тут не згадую, бо з їхніми ціновими пропозиціями. Скоро на нашому каналі можна буде порівняти восьму серію телевізорів Sony з OLED-ами від Philips. Там взагалі питання, напевно, можна закрити. Але телевізори хороші, і тут я нічого не можу сказати. Та чи вартують вони того? Я завжди кажу, що на ту саму ціну саме Philips дасть вам повне відчуття кожної недарма витраченої гривні, яку ви в нього інвестуєте. Багато хто орієнтується на матриці, біти, герці, оперативну пам'ять та інше, я пропоную вам глянути глобальніше та ширше. Купили, принесли додому, увімкнули, отримали враження. Так от, позитивних вражень від Philips буде більше, ніж у всіх телевізорів будь-яких торгових марок за ту саму ціну. Якщо маєте альтернативу, напишіть її прямо зараз в коментарях. Я буду радий дискутувати на цю тему. Сподіваюся, що матеріал для вас сьогодні був дуже корисним та цікавим. Споглядайте інші мої роботи на тему оглядів та порівнянь телевізорів і не забувайте підписуватись на мій канал. Також я вдячний всім, хто обирає місцем для покупки сучасних офіційних телевізорів, саме мій магазин smartshop.kr.ua. До нових зустрічей в нових оглядах на моєму каналі. Слава Збройним силам України та всім, хто боронить нашу рідну. Землю слава Україні.